Це можна сопати! Просто взяв штангою. А скільки кілограмів? Ну, гриф кілограмів 20 і там все разом. Ребята, при такій накачці така прелесть. Красавчик. А що це було тільки що? Не збалансував, не збалансував. Не зміг. А от він, бачиш, спокійно. Він усе мав, напевно, зробити на цьому. Бачиш, він це на кубі зробив. Так, він зараз когось буде брати на руки. Кого на руки? Я не знаю, що він буде робити. Імпровізація. Це була моя ідея. Я за вас думаю. Я розслабилась. Льонька! Може, хай тебе, хай підніме.